На початку сьогоднішнього судового засідання стороною обвинувачення було заявлено клопотання про повернення судового процесу у стадію судового слідства. Клопотання було мотивоване тим, що обвинувачення, раніше пред'явлене підсудним, необхідно змінити з частини 3 на частину 4 статті 368 Кримінального кодексу без зміни у зв'язку з тим, що на момент закінчення вчиненого злочину до статті 368 Кримінального кодексу були внесені зміни. Далі суддя заслухала думку сторін про можливість продовження судового засідання. Часть 3 по старому уголовному кодексу, которые не были изменены, внесены, предусматривает 8.12. И часть 4 368 статьи нового уголовного кодекса, вернее, внесенные изменения, тот же самый срок, ничего абсолютно не меняется. Ляшенко, Риндях і їхні захисники просили суд перейти до судових дебатів вже сьогодні, так як, на їхню думку, в обвинуваченні фактично нічого не змінилося. А от Лисаков, його захисник і прокурор висловилися за більш тривалу перерву у судовому засіданні. Тож наступне слухання призначене на 16 травня.